Інформаційну картину дня продовжують надзвичайні новини. У студії Костянтин Стогній. Я вас вітаю. У Криму перебої з електрикою. Севастополь повністю знеструмлений. Просто ніхто не їде, люди виходять, йдуть пішком. Хтось пересаджується на автобус. Ну, бабушки до сих пор сидять. У Києві за ніч згоріло 6 автомобілів, а у Дніпропетровську зайнялася Таврія. Машина згоріла разом із водієм. Якістю може похвалитися вітчизняний одяг. Пенсіонерка із Рівного випала з вікна, проте зачепилася за кондиціонер. Якби не міцна спідниця, людина б розбилася. Якщо начальник б'є та гвалтує, на Миколаївщині люди повстали проти керівництва місцевого підприємства. Кажуть, персонал там мали зарабів та наложниць. Мій брат Денис почув, як били маму. Ми побігли на вулицю папі сказати. І потім ми визвали міліцію. Мама була в замку. Сина була побита. Сьогодні у Києві відбулося засідання по справі вбивства Євгена Щербаня і знову без Юлії Тимошенко. У суді допитували чергового мільярдера. На запитання захисту Віталій Гайдук заявив, що в нього немає доказів причетності Юлії Тимошенко до розстрілу. Проте немає доказів її непричетності. Однак свідок підтвердив факт наявності конфлікту між Євгеном Щербанем та чинним тоді прем'єром Павлом Лазаренком. Докладніше Тетяна Кругова. Сьогодні у справі Щербаня свідчив Віталій Гайдук. У 90-х він займав керівні посади в Донецькій обласній раді та адміністрації. Крім того, брав участь у створенні компанії «Індустріальний союз Донбасу». Наразі Віталій Гайдук – скромний багатій, який до суду прийшов без адвоката і без охорони. Його статки оцінюють у 2 мільярди доларів. У суді Віталій Гайдук розповідав переважно про бізнес на газовому ринку. Зокрема, він зазначив, що між компаніями Євгена Щербаня та Юлії Тимошенко дійсно був конфлікт. Але конкретних доказів вини чи навпаки невинуватості Тимошенко свідок немає. Прямих доказів. Юлія Тимошенко, є там замовника, так далі, у мене нема, але у мене нема і інших доказів, що вона не є замовником. Я цього просто не знаю. Я можу пояснити стан стосунків, а ваше питання до мене не коректне. Для цього є слідство, яке повноважено з'ясувати. Допит тривав понад 3 години. Питання активно ставили усі учасники процесу, прокурори, захисники, сини Щербаня та їх представники. Проте відповіді отримали далеко не усі. Ну, окей, хорошо. Несколько странний ответ. Странний вопрос, на самом деле. Извините. Ні, ви задали вопрос, у мене є право сказати. Знаю, не знаю, я не помню. У підсумку покази Віталія Гайдука сподобалися і прокуратурі, і захисту. Розвалюється повністю конструкція слідства, розвалюються повністю ті підстави і обставини, які зазначені нібито як мотив цього злочину у повідомленні про підозру. І на сьогоднішній день всі 6 свідків чітко підтвердили, що Юлія Володимирівна Тимошенко не мала ніякого відношення до трагічної загибелі Євгена Щербаня. Знаєте, я з великим удовольствием прослушав зараз те, що говорив Сергій Володимирович Власенко. Ну, я вам скажу так. На самом деле, мастерство защиты в том-то и состоит, чтобы находить какие-то смягчающие обстоятельства, какие-то оправдательные мотивы даже в самых жестоких убийцах. Ну, вы это прекрасно знаете. На цьому слухання закінчилося. Наступне призначили на 19 квітня. Наступне слухання обіцяє бути найцікавішим. На зв'язок із судом по відеоконференції вийде скандальний помічник Павла Лазаренка Петро Кириченко. Він знаходиться у Сполучених Штатах і є чи не єдиним живим свідком замовлення вбивства Щербаня. Юрій Луценко має дочку і не платить їй аліменти. У зв'язку із цим міліція оголосила його у розшук. Мова йде не про колишнього міністра внутрішніх справ, а про його тезку. Чоловіку 31 рік, він з Сумщини і має судимість за вбивство. Чоловік 1982 року народження, житель села Глибне Краснопільського району, оголошений в розшук як злісний несплатник аліментів. Його заборгованість складає майже 6,5 тисяч гривень. Вбивство у каравані скоїв саме Ярослав Мазурок. У зв'язку із смертю підозрюваного прокуратура поставила крапку у найгучнішій справі минулого року.
Правоохоронці вважають, що проведеним досудовим розслідуванням та зібраними доказами вина підозрюваного у вчиненні інкримінованих йому злочинів повністю доведена. Мова йде про вбивство 3 охоронців каравану, замах на вбивство 4-го, крадіжки товарів із супермаркету та незаконного поводження із зброєю. Щоправда, ім'я Мазурка ще буде на слуху, адже слідчим і надалі будуть перевірятися версії його причетності до вчинення інших злочинів, зокрема вбивств. Перевірялися версії причетності Ярослава Мазурка до інших злочинів. Зокрема, це вбивство 3 осіб та замах на вбивство ще одної особи. Потерпілими тут є 2 жінки, малолітня дитина та чоловік, який вижив. Через ураган у Криму перебої з електрикою, повністю відключеним від енергопостачання, сьогодні був Севастополь. У місті під загрозою опинилися запаси місцевого центру переливання крові. Вартість її – мільйони доларів США. Чи вдалося врятувати кров, а разом з нею і надію на спасіння тисяч хворих людей, знає Олександра Селегиненко. Ураган лютував у Криму та на Херсонщині сьогодні зранку. Вітер повалив дерева, які впали на газопровід, і пошкодив 3 легкові машини. Щодо перебоїв із електрикою, то вони відчувалися на всій території півострова. Через аварію на Херсонщині, де впала опора високовольтної лінії електропередач, постраждав Севастополь. Протягом 2 годин у місті не було електрики, без струму залишилося кілька лікарень, зупинилося майже сотні тролейбусів, з'явилися проблеми з водопостачанням. Найбільші втрати ледь не сталися у Севастопольському центрі крові. Тут зберігається 2 тонни людської плазми, стратегічний запас для жителів міста. Резервного джерела живлення для холодильників у медиків не було. Якщо б ця плазма на протяжении 10-12 часов находилась без питания, в результате мы просто потеряли пару миллионов долларов продукции, которая хранится уже на протяжении 10 лет. Мы стараемся выбить деньги на резервный источник питания. Цього разу медикам допомогли надзвичайники, які привезли свій пересувний генератор. Нам пришлось немедленно высылать эту машину, которая застряла в этой пробке, для того, чтобы плазма, так необходимая для жителей города и вообще для пострадавших, чтобы она не пропала. Не було кому допомагати тролейбусам. 95 машин разом із шоферами стали посеред дороги. Ніхто не їде, люди виходять, йдуть пішком. Хтось пересаджується на автобус. Ну, бабушки до сих пор сидять. Пенсіонерки сиділи, бо в них не було зайвих 2 гривень, аби поїхати автобусом. Через безвихідь люди навіть плакали. Що це таке? 2 часа пенсіонери не можуть уїхати на тролейбусі. Жду тролейбус, коли поїду, жду. А ви спішите куди? Звісно, спішу. В госпіталь спішу. Більше пощастило тим, у кого таки було автономне джерело енергії, зокрема Севастопольській дитячій лікарні. Там працювали власні аварійні генератори. В момент відключення електричної енергії взагалі в режимі автомата срабатують, включаються і починають подавати електричну енергію на корпуса. На сьогоднішній день у нас в реанімації знаходилось 6 дітей. Понятно. Работало отделение гемодиализа, искусственная почка. Это дневное время. Работали операционные. Як не просто без власної техніки, відчули також лікарі з кримської столиці. Там теж були перебої з електрикою. Жінки у перинатальному центрі народжували під звуки генератора. Трагедія у Дніпропетровську. Там в результаті ДТП згоріла машина, водій вибратися із салону не зміг. Момент ДТП зафіксували відеореєстратори. Джип на швидкості врізається у таврію та від удару влітає в припарковану на узбіччі вантажівку. У вітчизняного легковика одразу вибухає бензобак, машину миттю охоплює вогнем. Чоловіку, який знаходився всередині, було 23 роки. Усі обставини ДТП наразі вивчають у ДАІ. За попередніми даними, винен водій джипу. У Львові горів студентський гуртожиток. Постраждала 17-річна дівчина, у неї опіки дихальних шляхів. Займання почалося вночі у підсобному приміщенні гуртожитку, який належить Львівському політехнічному університету. За попередніми даними, там сталося коротке замикання. Через сильне задимлення рятувальникам довелося всіх евакуювати. Поки студентів виводили, одна дівчина встигла наковтатися диму, проте жодної загрози для її життя немає.
Будівля має 5 поверхів і саме через сходові клітини, відповідно, задимлення в вечірній час вже доволі таки швидко розповсюдилось на вищі поверхи. Загалом з будівлі було виведено та евакуйовано 38 осіб. Нетрадиційники просять Європарламент не спрощувати українцям візовий режим. Із відповідною заявою до ЄС звернулася Міжнародна асоціація геїв та лесбійок. В Україні буцімто процвітає дискримінація за сексуальну орієнтацію. У Верховній Раді зареєстровані кілька законопроєктів, які можуть суттєво ускладнити життя одностатевим коханцям. Чи закриють традиційним українцям шлях до Європи, дізнавалася Олександра Тіторова. Українцям можуть не дозволити їздити до Європи без віз через секс-меншинства. Західні геї та лесбійки наполягають – любите подорожувати, дотримуйтесь наших правил. Противники ж такої позиції кажуть – хочуть потрапити до Європи традиційно, без примх та умов. Вже завтра у Європарламенті мають голосувати за або ж проти спрощення візового режиму з Україною. Завадити цьому збирається секс-меншинства. Міжнародна асоціація геїв та лесбійок закликає ЄС відкласти розгляд цього питання, доки в Україні не почнуть ставитися до них із повагою. Вітчизняні колеги їх підтримують. Последние два года мы видим законодательные инициативы, которые призваны ухудшить это положение. То есть государство предлагает, депутаты предлагают законы, которые ограничивают права человека, базовые. Закон по запрету абортов, закон о запрете пропаганды гомосексуальности. Они не лезут ни в какие ворота. То есть без того, чтобы государство отказалось от этих инициатив, не будет никакого продвижения в Европу. Я не хочу в Европу, ну а дальше продолжать. Через что? Автор скандального законопроекту про заборону пропаганди гомосексуалізму, що пройшов читання у парламенті попереднього скликання, нині не при ділах. Хоч у Верховну Раду цього разу не потрапив, утім звання гомофоб року все ж заробив. Ідею заборонити вільний в'їзд українців до Європи через дискримінацію гомосексуалістів називає маразмом. Розрішити однополі браки, не трогати гомосексуалістів, то, в принципі, це зрозуміло, що це на маразм. Ущемлення прав дитини, я розумію, ущемлення прав людини, ущемлення прав журналіста, там, или человека на работу, это ущемление прав человека. А ущемление на извращение, да, в принципе, как мы говорим, это надо либо лечить, либо, например, я как категоричное звено из авторов законопроекта, которые были поданы в парламент за то, чтобы вообще этих извращенцев привлекать к уголовной ответственности. Секс-меншинства також не мовчать. І лікуватися радять вже нетолерантним депутатам. Коли ти приходиш в гості, будь ласка, дотримуйся правил цієї родини, куди ти прийшов. Євросоюз каже нам те саме. Хлопці і дівчата, хочете до нас вільно їздити, будь ласка, дотримайтеся тих правил, які існують в нашій спільноті. А про що йдеться? Про універсальну повагу до прав і свобод людини, зокрема до представників ЛГБТ-спільноти, лесбійок, геїв, бісексуалів, трансгендерів. Чого так сполошилися геї та лесбійки, не можуть зрозуміти в неурядовій організації «Європа без бар'єрів». Там кажуть, угода не має нічого спільного із дискримінацією прав людини. Навпаки, мова в резолюції йде про розширення категорій населення, для яких планують спростити візовий режим. Серед них і громадські організації, в тому числі геїв і лесбійок. Представники ЛГБТ, ну, як кажуть, почули дзвін та не знають, де він. Ця угода, вона дасть лише прекрасну можливість окремим представникам, категоріям, зокрема, і тим, хто є сьогодні, хто в Україні сьогодні відчуває певні проблеми з правами людини, навпаки, мати тісніший контакт з своїми зарубіжними партнерами, бо дана угода відкриватиме їм шлях до регулярних поїздок до Європейського Союзу. Та навряд чи Європарламент завтра дослухається до голосу нетрадиційників саме на цьому етапі. Експерти прогнозують, що ЄС таки схвалить угоду про спрощення візового режиму. Черговою перепоною на шляху до Європи може стати ще й расова нетерпимість. У Бердичеві напали на людину кавказької національності. Чоловіку під 60, він у лікарні. Надзвичайним новинам пацієнт розповів, що його били люди із татуюваннями, які зазвичай роблять собі скінхеди. Справою вже займається міліція. На чоловіка вірменської національності напали посеред білого дня на очах у десятків людей. Кавказець просто переходив дорогу, коли на нього з кулаками накинулися троє невідомих.
Повалили його на землю і почали бити ногами, і по голові, і по всьому, чому бачили. Просто били, вже не розбираючи куди і що, так, щоб, напевне, щоб вже вбити. Напад стався в людному місці поблизу ринку. Люди як могли надали чоловіку першу допомогу і викликали швидку. Нападникам вже вдалося втекти. Люди, які продають квітки, дали йому якусь тканину, дали йому вату, і він буквально весь був залятий кров'ю. У нього, ну, фактично лице було все в крові, і купа крові була як тут, так і вже біля забору, все було залято. Він був у важкому стані, він майже хрипів. Хворому було поставлено діагноз: перелом кісток носа, перелом передньої стінки гайморової пазухи зліва. Чоловік погодився поспілкуватися із журналістами, однак просив не показувати його обличчя. Він боїться помсти своїх кривдників. За словами Самвела, на нього напали без жодної на те причини. При цьому нальотчики мали дивні татуювання і вигукували фашистські лозунги. Ну, не без причини, вони. Я слышал тут сзади «Хай Гитлер», я не ожидал, что они меня ударят. Вот это я слышал и удар. Ну, мне и цепь руками ударили, и ногами ударили, ботинками, как эсэсовцы. Те, що сталося, викликало хвилю обурення серед городян і особливо серед членів вірменської громади. Люди впевнені, чоловіка побили саме через його національну приналежність. Однозначно, його по національному признаку били, тому що, поскольку ви бачите, він вже, ну, відрізняється від слов'янського народу, а вони іменно у них ціль був бити любого не русского, ну не украинца. У всех всякие значки, нацистские значки и на голове, и на руках, и кругом. Побиття вірмена, кажуть люди, кинуло тінь на представників місцевої націоналістичної організації. Однак її голова запевнив, що члени спілки до цього не мають жодного стосунку. Подібні дії, звичайно, їх треба засуджувати, бо це є нелюдські методи, та навіть там на рівні ідеології. Ось наша організація до цих подій теж абсолютно ніякого відношення не має. Містом ширяться чутки про існування угруповання скінхедів. Справою займається міліція. Кримінальне провадження правоохоронцями відкрите за фактом хуліганства, вчиненого групою осіб. Нападники встановлені. Якщо з'ясується, що їхній вчинок мав національне підґрунтя, справу можуть перекваліфікувати. Якщо буде встановлено, що дійсно даний випадок буде містити, що хлопці спричинили тілесне ушкодження даному громадянину із-за національної або расової належності, то буде перекваліфіковано дане провадження. ДТП у Криму виїхав на зустрічну та як наслідок загинув водій «Хюндаю». Момент зіткнення зафіксувала камера спостереження на одній із заправних станцій. На відео чітко видно, як легковик з невідомих причин виїжджає на смугу зустрічного руху. Швидкість при цьому не збавляє і лоб у лоб зустрічається із вантажівкою. Хюндай зім'яло так, немов машина була із паперу. Водій загинув на місці, чоловіку було 52. УДАІ припускають, що в нього стався серцевий напад. Шофер ваговоза отримав легкі травми, від госпіталізації відмовився. На Рівненщині у ДТП потрапило троє іноземців. За кермом позашляховика БМВ перебував громадянин Польщі, водію 29 років. Поляк виїхав за межі траси і перекинувся. У салоні, окрім нього, було двоє пасажирів. Один теж із Польщі, другий з Білорусі. Травми отримали усі, незважаючи на громадянство. Проводяться слідчі дії, які будуть і вже встановлять остаточну причину цієї дорожньо-транспортної пригоди. Чи це дійсно було таке перевищення швидкості, яка і призвела до цієї дорожньо-транспортної пригоди, чи, можливо, якісь інші причини. У матері одиначки з Тернополя відібрали дітей. Жінка була змушена поїхати на заробітки до Польщі. Двох синів при цьому лишила на сусідку. Проте, коли через півроку повернулася, вдома вже було порожньо. Дворічного сина віддали його біологічному батьку, а хлопця, якому 15 років, забрали до сиротинця. Жінка впевнена, що чиновники цього робити не мали права, бо краще, ніж із рідною матір'ю, дітям ніде не буде. Лілії 45. Жінка сама виховує синів 2 і 15 років. Проте право бути матір'ю у неї намагалися відібрати. Якось Лілія поїхала на заробітки і на півроку лишила дітей сусідці. Іншого варіанту, каже, не було. Я проживаю в гуртожитку на Львівській 1.33, знімаю кімнатку. І для того, щоб прогодувати, забезпечити повний, ну, повне, щоб діти мали все, що вони хочуть,
Я поїхала за кордон в країну Польща на заробітки. Коли ж приїхала, вдома було порожньо. Молодшого Мирослава віддали його біологічному батьку, старшого відправили до будинку-інтернату. Я в понеділок звернулася до начальника в справах дітей. Він мені сказав, зверніться до Марії Васильівни Зозулька, вона займеться вашою справою. Вона мені заявила, ти знаєш, от завтра четвер, от в четвер буде опікунська рада, ми позбавимо тебе прав, заберемо одного синочка, заберемо другого синочка. Жінка тоді звернулася до правоохоронних органів, відреагували як у міліції, так і у прокуратурі. Із заявою в Тернопільський міський відділ внутрішніх справ та обласне управління міліції звернулася громадянка, жителька обласного центру, на незаконні дії свого співмешканця стосовно її двохрічної дитини. Одразу ж було зареєстровано кримінальне провадження, було доручено провести негайно заходи по відновленню прав дитини, повернення її до матері. По суті, неуповноважені особи передали, неуповноважені людині. Ось таке. За даним фактом проводиться зараз перевірка, відповідно будуть винні наказані. Гірша ситуація склалася зі старшим сином. Його зі школи-інтернату віддавати жінці відмовилися. Більш того, мати дізналася, що для її дитини вже знайшли прийомних батьків і він навіть живе у них. Я кажу, скажіть, будь ласка, якщо у вас є четверо дітей, для чого мій вам гарний, красивий, розумний, здоровий син? А вона мені заявила відкрито. Гроші зараз роблять все. У службі в справах дітей розповіли, що позбавляти матір батьківських прав поки що ніхто не збирається. Хоча підстави для цього є, жінка була відсутня півроку. Сама гірша мама краще, ніж будь-який інтернат. Я це з цим погоджуюсь. Ніхто не звертався за опіку. І це нереально, це видумано. Це нереально. Згідно нашого законодавства, нашої практики, я вам гарантую, що віддати Івана під опіку, коли є мати, це, по-перше, злочин кримінальний. А от у школі-інтернаті іншої думки. Директор знає, що дитину планують віддати під опіку. Чоловік пояснює, він відпускав хлопця протягом півроку в чужу родину. Тільки колеба, більше ніхто. А куди він його віддавав, вам невідомо? Ні. Лише після втручання надзвичайних новин 15-річного хлопця повернули матері. Оцінку законності дій чиновників нададуть правоохоронні органи. Надзвичайні новини допомогли мені забрати синочка, бо без них я б цього не зробила. Я дуже щиро дякую за розуміння, за сприяння, за те, що є люди, де можна звернутися, дійсно, які почують і допоможуть. У Дубинському районі Рівненщини школярка впала в каналізаційний люк, дівчині 15 років. Вона навчається у 9 класі. Увечір, коли все сталося, саме поверталася із дискотеки, причому опівночі і на підпитку. Дівчина не помітила відкритого каналізаційного колодязя і шубовснула у яму з водою. Перехожі викликали рятувальників, а пізніше й швидку, бо школярка, окрім переляку, отримала ще й загальне переохолодження. Наші працівники викликали швидку медичну допомогу, заспокоїли цю дівчину, яка перебувала в шоковому стані, і потерпілі загрожувало сильне переохолодження організму. За допомогою штурмової драбини цю дівчину наші працівники достали з цього каналізаційного колодязя, витягнули її на поверхню, після чого її оглянули медики і доставили в травматологічне відділення центральної міської лікарні. А у самому Рівному пенсіонерка повисла на кондиціонері між 3-м та 4-м поверхом і будь-якої миті могла впасти. Рятувальники викликали перехожі. Оскільки жінці вже 97, навряд чи хтось міг припустити, що людина так розважається. Рятувальники приїхали так швидко, як змогли. Жінка терпляче чекала, бо іншого виходу просто не було. Зрештою, коли людину таки поставили ногами на землю, пенсіонерка розповіла, хотіла зачинити вікно, надто сильно перехилилася і випала. Від смерті жінку врятувала міцна спідниця. Вона зачепилася за кондиціонер, а вже потім для надійності людина перекинула через нього і ногу, бо почула характерний тріск тканини. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що між 3-м і 4-м поверхом 5-поверхового житлового будинку з закріпленим кондиціонером зачепилася літня жінка. Рятувальну операцію було проведено наступним чином. Перша група рятувальників піднялась вікно 4-го поверху даної квартири, а друга група рятувальників за допомогою висувної драбини, автодрабини, передала літню жінку, яка могла в будь-яку хвилину впасти,
першій групі, де після цього її оглянули лікарі швидкої медичної допомоги. Бабуля, що пішла в вікно? Чого? Як ви там опинились? Так, да, що хотіла? Пішла в вікно, щоб не виняли серце. Жителі села Новобешево, що на Донеччині, скаржаться на свого сусіда. Кажуть, чоловік тільки тим і живе, що із усіма судиться, а на виграні компенсації влаштував собі забезпечену старість. Одного разу чоловік подав до суду на пенсіонерку за те, що та нібито побила його сапкою. Тепер щомісяця із пенсії старої відраховують певну суму морального та матеріального збитку. У селі говорять, бабця ледве ходить, тож дорослого чоловіка подужати фізично не могла. А у міліції додають, через сусідські війни у них вже 90 заяв, як від людей на сусіда і від сусіда на людей. Чому в селі не живеться мирно, дивіться далі. От це кот. Убитий кот він підбросив позапрошлої ночі. Вже майже 10 років триває запекла сусідська війна у селі Новобешеве Донецької області. Цій жінці 82. Пенсіонерка відповідально запевняє, її у буквальному розумінні тероризує сусід. Він нібито переїхав жити з міста у батьківську хату і тепер підкидає їй на город вінки з кладовища. Як натяк, що жінці вже пора. 4 вінка він принес. За хатою положив. Прямо зразу за хатою. 4 вінка. А щоб жінці мало не здалося, сусід начебто ще й труїть їй курей та собак. Вона травила цю собаку нашу, притащив машиною от сюди, головою до кладбища, кладбище у нас рядом. Крім цього, сусід начебто ще й б'ється. Пенсіонерка зверталася і до міліції, і до суду, але своє довести не змогла. Натомість сусідові це вдалося. Чоловік виграв кілька судових процесів і добряче з цього нажився. Він довів, що це бабця над ним знущається і тепер повинна виплачувати йому компенсацію. Цього місяця з пенсіонерки вирахували половину пенсії. 1869 гривень від нього вичитують по 200 гривень кожен місяць. З мене висчитали 580. Я получала 1150. Половину висчитали. А що я можу за ці 500 гривень? За версією суду, пенсіонерка била сусіда сапкою по голові. Я її не можу підняти, мені руки больні. І з обох сторон, коли я працювала дояркою, я їх вивихнула. От тут плечі болять, вони мені. Пойміть мене правильно. Я ще так кой-как можу, вроді, полоть. Ну, мені не можна, я не можу, мені болячка така. Рита представляла інтереси пенсіонерки у суді. Жінка запевняє, у день, коли начебто сталася сутичка із сусідом, бабця мала проблеми зі здоров'ям. До неї навіть швидку викликали. Людина не могла навіть на ногах стояти, не те, що когось бити. Не вставала, вона лежача була. Він пише, що вона його побила 26-го. Представляєте, суд... Даже вот адвокат пишет, не взял во внимание эти справки о том, что она болела. За словами правозахисника, сусід постійно підробляє документи, щоб звести наклеп на старих людей. У районному ж суді запевняють, рішення винесено законно. У чоловіка були усі медичні довідки і навіть свідки. Це були показання свідків, це були заключення судебних експертиз, матеріал воспроизведения обстановки обстоятельств события. Ну и в совокупности эти доказательства могли убедить суд как в его правоте, так и в неправоте. Селяни говорять, сусід постійно з усіма судиться. І він тихо держить страхи все село. Я та приїжджаю, я здесь живу 6-й год, я приїжджаю сюди, і я з першого дня знаю, що із себе представляє Калинин. Он з першого дня, я знаю, в курсі, нельзя ні проїхати, ні по дорозі. У нього сразу фиксируется и сразу автоматически. Если ты, мужчина, если проехал, бросил окурок, это сразу жди заявления. Провоцируют людей на конфликты для того, чтобы потом подавать в суды и их выигрывать. Из этого что-то иметь. Сусідові 58. Він захистив свій будинок як фортецю. Два паркани, між якими бігають собаки, сигналізація та камери спостереження. Знімальна група кілька разів навідувалася до чоловіка, з будинку він так і не вийшов. В даний момент, по-моєму, бачив, що він на тракторі, а так він трусливий, прячеться. Правоохоронці говорять, за останні 3 роки від чоловіка та його опонентів надійшло близько 90 заяв. Зважаючи, що на кожну потрібно відреагувати, роботи у міліції стільки, що не позаздриш. За останні 3
4 года от Калинина, и на гражданина Калинина поступило порядка 90 заявлений. Конечно, и бабушка с дедушкой эти городничие, им уже там лет под 80. На них и их могут охарактеризовать и в сельском совете с положительной стороны. И неоднократно мы разбирались с поселковым, сельским советом с данной ситуацией. Но пока до настоящего времени общего языка они так и не нашли. Рідні пенсіонерки просять розібратися із сусідом і поберегти здоров'я літній жінці. Я хочу, щоб вони довше прожили. Село Трипілля, це поруч із Києвом, засипають сміттям. Люди вже неодноразово вимагали від чиновників, аби ті припинили паломництво машин з відходами. Утім, непотріб як возився, так і возиться. Селяни, зрештою, зважилися на радикальні заходи, перегородили дорогу і залишилися на ній ночувати. Юлія Крук щойно від протестувальників. Відоме на увесь світ завдяки давній археологічній культурі Трипілля завалили відходами. Вже 30 років це сміттєзвалище труїть життя усім жителям села. Відтоді, як за їхніми будинками виріс смітник, люди перестали дихати на повні груди. Я ж тут недалеко Коломазіна живу, я тікаю в хату, якщо воно горить, тут дихать. Їдуть мусорки, капає, ота гадость усяка, возить Київ, везе Обухов, усе, ми вже не можемо, я задихаюся. Сьогодні селянам урвався терпець. Від самого ранку машини із непотребом завертають. Першим зупинили Михайла. І хоч офіційно на полігоні приймають сміття лише з Обухівського району, чоловік приїхав зі столиці. З Києва. Битове сміття. Вони пишуть, що тут вигружається в сутки дві машини грузових. І за це сільрада отримує по 160 гривень. От 320 гривень за дві машини. Люди стали посчитали неділю. Мінімальне кількість машин, яка йде на мусорку зі сторони Триполя, це 25-30 машин в день. За шкоду, завдану їхній природі та здоров'ю, сільська громада мала б отримувати так звані екологічні кошти. Втім, замість грошей людям залишається погана вода і забруднені землі. Воду пити неможливо. Санстанція Українка зробила проби ґрунта, там перевищує всякі ці норми. Директор підприємства, яке експлуатує звалище, каже, платити немає з чого. Виручених від сміття коштів ледь вистачає на його прибирання. То, что нам досталось наследство, это свалка. Повторяю, она существует 75-го года. И мусор лежал на дороге. Свалка не была ограждена, и работы проводятся. Это факт. Але у сільраді, кажуть, жодних робіт з рекультивації не проводиться. І за документами звалища взагалі не існує. І санепідемстанція, і прокуратура, всі відповідальні служби, які відповідають за це, вони заборонили. Щоб закрити, треба виділити іншу ділянку. А вільної землі вже немає, каже голова районної адміністрації. Щоб людям не смерділо, чиновники мріють збудувати у селі сміттєпереробний завод. Зайнятися переробкою вже накопиченого роками там сміття. Тобто об'єкт має бути екологічно небезпечним і не має нести загрозу жителям села Трипілля. Втім, коли у Трипіллі буде чисто, чиновники не уточнюють, а люди чекати більше не хочуть. З кожним роком сміття метр за метром забирає їхню землю. Селяни взяли звалище у цілодобову облогу. Ну, будемо чергувати днем і ночі, будемо почередно мінятися, по 10 чоловік. Нам уже так, а в нас діти є, внуки. Правнуки є. Що ми їм покинемо? У Дніпрі поруч із столичною станцією забору води виявили велику нафтову пляму. На щастя, тривогу підняли вчасно і бруд не встиг потрапити у крани киян. Пляму локалізували та знищили спеціальними технічними засобами. Наразі прокуратура проводить розслідування, звідки стався витік нафти. На винуватця очікує штраф із 4 нулями та кримінальна відповідальність. Перевірили ці плями таким образом. Ми просто спустилися до води, одібрали пробу, і на запах, навіть на запах звичайної людини, це соляра. В ході досудового розслідування буде встановлюватися як причина забруднення води, так і особи, які причетні до цього забруднення.
Одна людина загинула, за життя іншої борються лікарі. На Миколаївщині чоловік спробував покарати приятеля, який колись зустрічався із його дружиною. У відповідь той схопився за ножа. Інцидент стався у приватному будинку, там пиячила велика компанія. Під час застілля господар дізнався, що один із приятелів стрибав у гречку з його дружиною і накинувся на нього з кулаками. У відповідь той схопився за ножа, жертвами різанини стали господар та сусід, який намагався зупинити бійку. Зараз миротворець у лікарні, людина у важкому стані, а хазяїн від отриманих травм помер на місці, йому було 25 років. В ході розпиття спиртних напідків возникла банальна ситуація, муж приревновал к жене. Ревность была на почве того, что его жена была знакома с их другом ранее, пару лет назад они встречались, и на почве этого возникла ссора. Я знаю, одного порезала, а второго, может, в хату, я не помню ничего. Я, конечно, каюсь, но я не знаю, как там произошло. Все по пьянке. А на Рівненщині чоловік вбив дружину. Підозрюваному злочині 50 років, жінці був 41. Пара була бездітною, людей важко було назвати дружними. А крім цього, обоє гадки не мали, що таке тверезий спосіб життя, тож часто билися. Міліції чоловік розповів, що перебрав. Спершу гамселив жінку кулаками, а коли впала, став бити ногами, щоб зайвий раз не нагинатися. Зупинився лише тоді, коли людина перестала дихати. Чоловік, добряче хильнувши, почав з'ясовувати обставини своєю співмешканкою, наніс їй тілесні ушкодження по голові, бив руками, і в результаті чого вона померла до приїзду швидкої медичної допомоги. На сьогоднішній день вже слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Стаття цієї, санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді 7 до 15 років позбавлення волі. Людей на одному з хлібзаводів Миколаївщини теж б'ють, причому, як запевнили його працівники, систематично. Потерпілі до міліції зверталися, кажуть, не раз. Проте ходу справі там не давали. Останньою інстанцією стали надзвичайні новини. Щойно у населеному пункті дізналися про приїзд журналістів, як кількість заяв до правоохоронців збільшилася. Люди перестали боятися і розповіли ще й про зґвалтування, у якому фігурує керівництво підприємства. В усіх випадках насильства їм наказували мовчати, при цьому погрожуючи вбивством. Що твориться у глибинці, дивіться далі. На Миколаївщині люди звинувачують керівництво місцевого хлібзаводу у відвертому знущанні. На підприємстві їх начебто мають за рабів. Обіцяних мізерних зарплат не платять, бо люди працевлаштовані нелегально. Більш того, їх там б'ють і навіть гвалтують. Вони, во-первых, приймають не по трудовій книжці, сразу же забирають у тебе паспорт. На сьогоднішній день, вообще, скільки я слышала, около 10 чоловік побитих уже було руководством цього підприємства. Прибиральниця Марина прийшла до директора забрати зароблені 400 гривень. Каже, спеціально взяла з собою своїх дітей. Він мене взяв за шкірки і почав затащив в кабінет, закрив двері і почав бити. Я встигла крикнути дітям, що визовіть міліцію. Мій брат Денис почув, як били маму. Ми побігли на вулицю папі сказати. І потім ми визвали міліцію. Мама була в замку. Сина була побита. І плакала. Пекар Володимир каже, його на робочому місці побив технолог. Технолог, коли я працював, він підійшов до мене з матами, почав обзивати мене. Я йому сказав, що обзивати будеш в іншому місці, тільки не мене. Значить, він розвернувся, взяв мене, ударив в лице. Володимир пішов до міліції. Тоді, каже його дружина, заступник директора став погрожувати, щоб закрила чоловіку рота. Він мені угрожав, що прийде муж, що мене його зароють, там, коротше, приїдуть його друзі, і щоб ми, коротше, не говорили ні одного слова. Угрожав нам там убійством. У лікарні підтверджують наявність побоїв як у пекаря, так і у прибиральниці. Городіцька Марія Ніколаївна. Садини і кровопотеки на лице. І второй случай Гусаров. Садини в області лба, садина і припухлость і болезненность в області шиї зліва. Марина, Володимир та його дружина написали заяви до міліції, проте там із висновками не поспішають. Уже пройшло 2 місяці, і ні участковий
Вообще никто не реагирует на мое заявление. Когда я пришел в милицию узнать ход, дали ли ход моему уголовному делу, значит, следователь Теленко мне ответил, значит, если я буду в плане таком еще буду бегать, там, добиваться что-то, значит, на меня возбуждено тоже уголовное дело за якобы какое-то избиение. У міліції журналістам пояснили, заяви таки прийняті, їх внесено до єдиного реєстру, зараз проводяться експертизи. У них своя позиція, роботники плохо працюють, фактів таких не було на даний момент. Це просто жалобщики как бы, для них. У присутності журналістів міліція прийняла ще одну заяву від колишньої працівниці хлібозаводу. За словами жінки, тиждень тому у своєму кабінеті її зґвалтував технолог. Людина каже, боялася, поки не приїхали надзвичайні новини. Чому ви раніше не повідомляли про даний факт? Що вони запугали мене і сказали, що вони мене заріжуть, закопають десь і про мене ніхто не буде. Хто саме залякав? Петрович сказав. Петрович? Це... Якщо я до когось обратюсь, це директор. У міліції пообіцяли розібратися із цією заявою, однак кажуть, погано, що час втрачено. Працівники цього підприємства заявляють, їхнє керівництво б'є своїх підлеглих. Але поспілкуватися ані з директором, ані з його заступником нашій знімальній групі не вдалося. Хлібзавод обнесено високим парканом, а єдині ворота зачинено. Люди говорять, керівництво заховалося всередині приміщення, як тільки дізналося, що приїхали журналісти. Понад годину знімальна група стояла під воротами хлібозаводу, однак ніхто так і не вийшов. Потім телефоном із журналістами зв'язалася начальниця охорони, яка запевнила, що всередині підприємства нікого немає. Мені сказали, що його на території немає, зама на території немає. Ось такі його діла. А охрана без розрішення заказчика вас не може запустити на об'єкт на охороняємий. Втім, буквально за 5 хвилин директор таки зголосився зустрітися зі знімальною групою, проте без камери. Чоловік таки був всередині. Здравствуйте. Здравствуйте. Як ваша фамілія? Як ваша фамілія? Родина Ліля. Директор повідомив, що у нього на підприємстві повний порядок. Пекаря ніхто не бив, це він сам розпустив руки, а прибиральниця усе вигадала, бо прийшла до нього п'яною. Однак говорити про це на камеру директор категорично відмовився. Вони не заслужують того уваги, щоб я ходив і об'яснявся перед камерою за них. Це не та ситуація. Є ко мені питання, пусть обращаються в міліцію, пусть міліція приймає рішення. Он депутат нашего райсовета. У него родственник, глава нашей администрации. И все, я не хочу, в этом все сказано. У міліції запевнили, що з керівництвом хлібозаводу розберуться, бо це вже занадто. Ініціюють також і перевірку інспекції з праці. На даний момент ми будемо ініціювати проведення інспекції труда, условий роботи, легітимно, нелегітимно ті сотрудники, работники находятся на предприятии по поводу выплаты им заработной платы и других денежных средств. Я хочу, чтобы Богданов и его зам понесли наказание заслуженное, чтобы было нормальное обращение к людям, чтобы была нам работа. Телебачення допомогло глухонімій дівчині повернутися додому. Надзвичайні новини показали сюжет про неповносправну молоду жінку, котра невідомо як опинилася у Полтавській області. А вже просто під час ефіру до міліції подзвонили люди, які впізнали в ній свою родичку. Побачивши їх, знайда не змогла стримати сліз. Незнайому дівчину помітили дільничні. Голодна і виснажена, вона ходила по дорозі, явно була не місцевою. Пояснити про себе людина нічого не змогла, бо виявилася глухонімою. Дівчину доправили до лікарні, там у неї діагностували ще й підозру на запалення легень. Вона потрапила під дощ, була повністю змерзлою і, значить, переохолодженою. Інформації про незнайомку не було у жодній базі даних, тому правоохоронці звернулися до телебачення. Під час ефіру до міліції передзвонили люди з Макіївки, це Донецька область. Вони впізнали у знайді свою родичку. Її звуть Олена. Молодій жінці 30 років. Через психічну ваду вона часто тікає з дому. Чесно сказати, що на таке розстояння, як в цей раз, це у нас случилось вперше. Вот. Как бы раньше были случаи, естественно, что она уходила, убегала, но находили ее всегда, скажем так, ну, поблизости, в нашей области, там,
просто в різних районах. Сумніватися у правдивості слів людей не було потреби. Як тільки Олена побачила рідню, то не стримала сліз. Коли Олена збиралася додому, то сяяла від щастя, але покидати лікарню відразу не захотіла. За тиждень перебування у закладі вона звикла до персоналу і стала для медиків своєю. Та й ті зізналися, що дівчини їм бракуватиме. Ми так до неї привикли, нам її не хвататиме тепер у відділенні. Ми дуже раді, що вона знайшла свою родину. Вона обіцяла перед тим, як їхати, що вона сюди ще вернеться. Ми будемо її чекати, хай приїжджає гості до нас, обов'язково. Родичі забрали жінку додому і пообіцяли, що тепер пильнуватимуть за нею уважніше, а ще висловили велику подяку міліції. Вони поступили дуже правильно. Вони поступили як настоящі міліціонери, як має поступати будь-який громадянин нашої країни. Пока-пока, дядя. Все, щасливо. Це всі надзвичайні новини на сьогодні. Завжди ваш Костянтин Стогній.